Вітаю, це ютуб-канал «Фабрика новин». Мене звати Софія Федор, і я закликаю зараз усіх глядачів підписуватись, ставте лайки. І це дуже важливо для нас, адже ми тут говоримо лише правду, аналізуємо головні новини. Ну, а просто зараз з нами Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Вітаю вас, пане Іване. Вітаю вас, Анастасія. От буквально кілька хвилин до інтерв'ю також переглядала те, що ви раніше говорили, готувалася. І от я натрапила на таку вашу фразу, що ви сказали, що от Росію можуть зупинити або допомогти от стати на вірний шлях лише Туреччина або Китай. Але от 8 вересня, як вже називають таким судним днем для Путіна, буде засідання «Рамштайн». Дуже важливе засідання, там де буде дуже багато високопосадовців і міністрів оборони з усього світу. Чи може такий захід зупинити, якщо всі згуртуються, чи зможе це зупинити якось Путіна? Ну, давайте так, скажемо прямо, що коли я розказував, що Китай і Туреччина, я маю на увазі, що лідери саме цих двох країн, Сі Цзіньпін та Ердоган, вони користуються авторитетом та повагою у президента Російської Федерації, ці дві людини останні, більше ніхто в нього авторитетом не користується, він ні до кого не дослухається. І тут ще така практична історія, що це дві країни, Туреччина і Китай, звідки Путін може ще якось розраховувати на якусь допомогу у війні, ну, з Україною. Це раз, і протистояння Європейському Союзу та Сполученим Штатам Америки. Зрозуміло, у Китаї є протистояння з приводу Тайваня, у Туреччини є там своя особлива думка щодо розширення НАТО. І до останнього часу Путіну здавалося, що він зможе так збалансувати, пройти як балерина, там так дуже тонесенько між усіма країнами, заручившись підтримку як і Туреччини, як і Китаю, а там весь інший світ, а ми тут, ми всі переможемо. Але ми бачимо, що російська спина, вона виявилася досить широкою, щоб в неї можна було загнати і турецький ятаган, і багато ще інших ножів, як вони багато люблять казати, нож в спину. Туреччина виключно користується ситуацією та намагається зробити собі профіт. Ну, не можна їх засуджувати. Кожна країна, коли відбувається війна в Україні, вона намагається собі щось виторгувати, щось заробити з цього. Є окремі країни, які там допомагають нам від щирого серця. Є якісь країни, які намагаються заробити. Але політичних, ідейних країн, які підтримують Росію, там, скажімо так, безвозмездно, немає. Всі щось хочуть виторгувати з Росії. І ось це зібрання, це Рамштайн, це радше буде, скоріше, ще один такий знак, що коаліція, яка допомагає Україні, не розвалилася. Підтримка, як вони кажуть, ручійок підтримки, він не обмілів. Дійсно, ця ріка, вона може не така інтенсивна, ну, інтенсивність змінюється, але тут є дійсно практичні обставини. І все більше і більше країн, світових лідерів, вони хочуть стояти разом з переможцями, а не з лузерами, вірніше, з лузером одним. І країни, які зараз в нашій коаліції, щоб хто не казав, але десь в глибині душі вони собі розмірковують, а що ми зможемо отримати від того, коли розвалиться Російська Федерація, на що ми можемо претендувати. І не йде розмова про там Саратов забрати собі або Ростов. Ну кому воно треба? Там це люди, це менталітет, це гроші вкладати. А ось покласти око на якісь ресурси – це так. Отримати акції якогось підприємства потужного. Так, газове родовище, оу, є, так точно, я. Тобто всі мають якісь розрахунки на Росію, на майбутнє. Так, звісно, це очевидно, але тоді перед тим, як вони будуть мати розрахунки і розраховувати на щось в майбутньому, нам потрібно, звісно, допомогти. І це, звісно, допомога потрібна виключно зброєю, тому що з позиції сили, як говорила наша влада, можна тільки говорити з Росією. На що можна розраховувати, на яку конкретику нам на цій зустрічі Рамштайн у Німеччині? Чи дійсно ми можемо отримати якусь кількість зброї, таку, якою ми не бачили раніше, тому що дуже багато експертів говорить, що це дійсно буде дуже важливим днем, і це буде чи не вирішальним днем для всієї війни, яку розпочала Росія?
Ви знаєте, кожен Рамштайн він вирішальний, оскільки кожен новий Рамштайн або нова зустріч – це, як знаєте, як оновлення софту в телефоні, там приходить, хоп, щось новеньке прийшло. А між останнім Рамштайном та ось так, тепер, яким буде, різниця в 5,5 мільярдів доларів, тобто допомоги цієї до європейських країн. Американці там взагалі по своїй програмі допомагають, і там допомога, вона дійсно стає на промислові рейки, дійсно, без перебільшення. Тим паче, що ми стоїмо, ну, без перебільшення, на порозі ленд-лізу. І дійсно, ленд-ліз там скоро вже буде їхати в Україну, або вже десь в дорозі. Ну, ніхто не знає, оскільки це тримається в таємниці, щоб росіяни не могли вирахувати маршрути, обсяги, куди це буде їхати. Європейці. Європейці багато не можуть просто дати зараз. Ми очікуємо від них, що вони зараз там і то, там і щось якісь фішечки класні нам видадуть, які ще не давали. У європейців, на жаль, немає того великого обсягу озброєння, яке б вони могли нам дати чисто фізично. Оскільки вони, я багато разів казав, вони не готувалися до такої війни. Вони не розраховували, що буде така війна. Що будуть воювати, як в 41-му році обстріл житлових кварталів, банально вбивство цивільних. І не просто цивільні постраждали від мінно-вибухових травм. Вони були застрелені зв'язаними за спиною руками, стріляли в потилиці. Це не поодинокий випадок. Масові зґвалтування. Тут європейці в ужасі. Як так? Як можна? Ми ж розраховували, що це буде війна 21-го століття. Це буде кібератаки, це будуть безпілотники, ну і трішечки спецназу. Та ні, товариші, ну все не так. Все як це було 70 років тому, зараз це відбувається і тепер. Тому єдина відповідь – це збільшити виробництво власної зброї. І це вони зараз працюють над цим європейці. Боєприпаси, збільшити кількість і збільшувати кількість своїх військ, сил реагування в НАТО, переглядати, як там стратегію війни, тактику війни. Тобто багато чим, над чим прийдеться їм працювати після війни в Україні. Тобто вони будуть готуватися до того, щоб захистити насамперед себе, а не спочатку щось дати Україні, ну а Україні, відповідно, на Америку, звісно, основні надії, я так розумію. Ну, дивіться, багато зброї йде для нас, щось йде безкоштовно, нам щось дають, та хлопці беріть, аби там ви цих росіян перебили. Це в першу чергу дають ті країни, які, скажімо так, ні понаслишки пам'ятають, що таке Радянський Союз. Це країни Східного блоку, які були там під гньотом росіян, Радянського Союзу, там країни Балтії, Польща. Вони всі пам'ятають, як це було, вони розуміють, що це таке Радянський Союз 2.0, ну, Російська імперія, чим це може для них обернутися. Зрозуміло, що італійці для них, ну, що таке Росія? Ну, і росіяни купляють Гуччі, Прада, Луї Вітон, на що вони погані, гроші дають. Для німців, ну що, BMW, Audi, Volkswagen, Mercedes, Maybach продається, євро йдуть до нас, чим погано. А ті, хто відчув на своїй шкірі, що це таке, то вони всі розуміють. І щось там безкоштовно дають, щось ми купляємо за кеш за євро, долари, нам ці долари дають там в кредит або просто допомогу, ми їх використовуємо для закупівлі військової техніки. І те, що європейці зараз виробляють, зрозуміло, що вони там частину того, що виробили, йде на, скажімо так, восполнення тих ресурсів, які вони вже дали Україні, там, не знаю, в пропорції там 40 собі, 60 Україні або навпаки, але про себе не забувають. І скажу так, якщо, не дай Боже, таке щось трапиться, ну, така ж ситуація з нашими сусідами, то у нас теж буде політика, ми будемо допомагати, але не все віддавати, щоб у нас, знаєте, відкриваєш наші склади, а у нас гей, там нічого немає. Зрозуміло, що ми повинні собі залишати, підприємства завантажувати, але не забувати про себе. Так, в принципі, європейці працюють. Отже, те, як нам надходить зброя, з якою інтенсивністю ми будемо, звісно, бачити по звільнених, по деокупованих територіях України. Зараз бачимо активний контрнаступ наших Збройних сил України. Бачимо, що звільняють населені пункти, але тим не менш ми бачимо такі новини, як от від американської розвідки, те, що Росія тим часом закуповує артилерійські снаряди, ракети в Китаю. Про яку перевагу можна говорити сьогодні Росії, адже бачимо, що теж країна-агресор не сидить, склавши руки. Дійсно, правильно сказали. Ключовий показник для нас те, що
Росія закуповує боєприпаси у третіх країн, шукає по всьому світу, в Китаї, в Північній Кореї, зокрема. Це значить, що склади, які були поблизу фронту, їх вже практично немає або не вистачає, або вони вже на підході. Немає власного виробництва в тій кількості, яка необхідна для ведення активних бойових дій. Зрозуміло, що в них є певні там виробництва, вони можуть це робити. Однак не стільки, скільки вони собі планують. Тобто вони не планували вести війну півроку, 7-7 місяць вже. Вони розраховували, що в березні місяці вони вже будуть там вибори робити там президента України, там зрозуміло. І стільки снарядів не треба. Це дуже важливо. І я впевнений, що навіть якщо вони знайдуть ці снаряди, окей, вони там знайдуть, вони куплять їх, там вимінюють на бусинки або там якісь там прикраси у туземців, привезуть до України, ну, наші військові, хорошо, окей, Хаймарс вилітає, і знову тоді всі ці склади будуть знищуватися. Тобто тут головне, щоб не зменшувалася допомога від наших західних друзів. Зважаючи на от нашу значну перевагу, тому що нам допомога наступає, зважаючи на те, що в Росії втрачається сили, вона використовує свої боєприпаси, ракети, на вашу думку, скільки може тривати війна? Це складне питання, багато прогнозів є, рік-два, але все ж таки, якщо зараз, от в такому темпі, як зараз працюють наші Збройні Сили України, і будуть новини чи не щодня про нові деокуповані населені пункти, скільки часу потрібно для того, щоб вернути хоча б до межі тієї кордонних меж, які були 23 лютого? Я впевнений, дивіться, я скажу так, я коли там давав єдиний раз такі прогнози з приводу Херсону, я собі прогнозував, що до кінця серпня місяця ми можемо повернути Херсон. Я поясню на підставі чого. Я бачив, як просуваються наші військові, я бачив, як ми отримуємо допомогу. Я бачив, які втрати у росіян, ну, прогнозовані, тобто скільки вони зараз є, як можна спрогнозувати, але росіяни змінили насиченість Херсону цими військами, вони плюс 22 тисячі, і тому це, звісно, на складах відтермінувало нашу перемогу, наше повернення Херсону. Ну, це можна порівняти, коли ви стоїте, готуєте на кухні гречку, і ви бачите, що ну, зараз там за 5 хвилин там все буде нормально, вода википіть. Ну, коли ви постійно доливаєте туди холодну воду, то зрозуміло, що час приготування він змінюється, він відтерміновується. Та ж сама історія отут і з Херсоном. Що я вам скажу? Не якщо, а коли впаде Херсон. А ми вже бачили для цього всі підстави. Ми бачили, як російське командування змилося, як колаборанти змилися подалі в тили і залишили своїх військових один на один з українськими військовими. А це, я вам скажу, для підлеглих, для солдатів це дуже деморалізуюче, коли ті командири сказали там «Чао, какао, там, вам хорошого дня, ми поїхали там подалі, а ви тут залишаєтесь самі». І коли Херсон впаде, то, в принципі, все решта буде падати як доміношки, як костяшки доміно. Зрозуміло, що є там Бердянськ, є там Мелітополь, але єдиний такий великий обласний центр, єдина велика така перемога, яку росіяни домоглися за ці 6 місяців війни, це був Херсон, єдиний обласний центр. І коли він впаде в них з рук, то це дійсно буде дуже деморалізуюче. Я впевнений, що після цього швидкість залишення росіян нашої території, вона просто буде прискорюватися. Тобто вона буде там в прогресії. Тобто якщо зараз це дуже повільно, я просто хочу, щоб всі зрозуміли, що зрозуміли всю ситуацію. Україна не обороняється зараз. Вона не чинить оборону, вона не чинить опір. Україна наступає, Карл, Україна наступає. На кого? На росіян. Тобто ще там 5 місяців тому ми вважали за великим досягненням зупинити росіян, там, щоб вони не просувалися далі, там вже з доброї волі. А тут українці самі наступають на другу армію світу, розрекламовану армію, яка з цим маркетингом великим, що ми не побідімо, аналогів нет, і росіяни змушені наступати. І це дійсно вбиває морально російський дух. Вони, як, ми відступаємо, на нас тиснуть. І зрозуміло, що вони знаходять відмазки собі. Ну, звичайно, українці ж воюють американською технікою. Якщо б у них була своя, то ми б їх перемогли. Потім вже пішов свіжачок. Ну, звичайно, що українців там 7 разів більше, ніж наших хлопців. Звісно, вони перемагають.
Ну, не далі будуть видумувати такі вигадки, щоб обґрунтувати свою поразку. Скільки часу треба, щоб хоча б Херсон ми дійсно забрали назад? Ну, я впевнений, що в цьому році 100%. Я бачу, як це все відбувається, за умови, що не зміниться кон'юнктура, що росіяни не змінять чисельність своїх військ в плані, що не накачають ще більше правий берег Херсону. Тобто зараз, з того, що бачу, як відбувається, що бачу, як вони здаються. Я бачу, що за тиждень були такі окремі повідомлення, плюс 10-15 кілометрів ми просунулися в глибину. Тобто є передумови до локальних котлів для росіян. Тобто росіяни вже в котлах. І тут уже як правильно Україна відпрацює, тобто ми можемо збільшити чисельність обмінного фонду свого. Це дуже класно. І це дозволить нам обмінний фонд збільшити. Ми зможемо міняти на своїх хлопців. Ми зрозуміємо, що можна тут і трьох орків міняти на нашого одного азовця. Взагалі. Головне, щоб було що міняти. І ми збережемо життя наших військових, які не будуть воювати, тобто якщо змусити їх здатися росіян. Збережемо нашу інфраструктуру. Тобто я впевнений, що це вимірюється дійсно в цьому році. Ми можемо повернути Херсон, може ще раніше навіть. І після цього буде ще інтенсивніше повернення наших територій. І знову ж таки, якщо не буде нових якихось там вводних або якихось нових, скажімо так, вирівняння цих показників. Тобто до трьох місяців, так як та я впевнений, що раніше. Я впевнений, що раніше буде, і зможемо, і бачу, як ми рухаємося вже, але намагаюся бути дуже обережним. Тобто є передумови, ми бачимо рух. Головне, щоб всі бачили, що ми перейшли в наступ, що немає позиційної війни. Згадайте, Еріх Марія Ремарк на Западному фронті без перемін. Оце не було найгірше, коли немає жодних змін на тому фронті, на іншому фронті. Всі тільки обстрілюються, і воно затихло. Нічого не затихло, рух йде. Сподіваємось, що рух буде йти. Ще одна важлива інформація, гаряча точка в Україні – це атомна електростанція Запорізька. Як тут нам діяти зараз, тому що бачимо вже відключення, бачимо, що не припиняють обстрілювати, продовжуються вибухи. Наскільки можливо, що Путін може використати Запорізьку АЕС як ядерний шантаж? Тобто те, що він говорив, що він може натиснути якусь там певну кнопку і спричинити розв'язати ядерну війну, тобто він розуміє, що йому буде відповідь. А тут в стилі російської пропаганди, наскільки він зміг би піти на такий крок, щоб дійсно такий зробити от злий намір і спричинити війну, спричинити вибух і потім, звісно, це все перевести на Україну. Але перед тим, як ви скажете відповідь, я попрошу глядачів підписатись на YouTube-канал «Фабрика новин», ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь, тому що нам дуже важливо знати, що ви з нами. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу тієї чи іншої теми. Пане Іване, ваша відповідь. Так, тепер з приводу ядерного шантажу. Так, ви дійсно сказали, дійсно влучно, що коли Путін шантажував весь світ ядерною клавішою, він грав такі шахи, пам'ятаєте, там хід зробив, там хоп, там на годинник натискаєш. І з тої сторони на годинник натиснули британці. Вони сказали, окей, якщо ви нанесете удар, то буде удар у відповідь. І навіть якщо ви третю країну якусь уразите ядерну зброю, ми уразимо вас. І натиснули на годинник. І чекаємо, що ви відповісте. Зрозуміло, що росіяни були шоковані, вони не знали, що відповісти на це, оскільки вони вважали, що відповіді не буде. Тобто буде їх аргумент і все. І всі будуть сидіти, як зайці під лавкою. Британці так не сидять. Але з атомною електростанцією набагато важче. Вона знаходиться виключно на території України, в центрі України. І росіяни теж собі прогнозують, що у випадку чого, то це буде велика проблема України. Тобто Україна буде зараженою на 24 тисячі років. Там, тим паче, вона одна з найбільших атомних електростанцій Європи, дуже потужна. В порівнянні можна сказати, що аварія на Фукусімі та Чорнобилі може виглядати просто як бенгальські огоньки в порівнянні з Запорізькою АЕС. Але тут, знову повертаючись до самого початку нашої розмови, коли ви казали, там, хто може повпливати, тут зацікавлено в цій історії президент Туреччини, оскільки ті прогнози розі вітрів, які зараз видають
гідрометцентр і там сервіси погоди, вони показують, що у випадку чого, то вся ця ядерна хмара радіоактивна, вона в тому числі рознесеться і по території Російської Федерації, і на Туреччину піде. А Туреччині, ну, взагалі не з руки отримувати ось так, ось просто ні з чого ядерну хмару. Туреччина орієнтується дуже сильно на туристичний ринок, на ринок туризму, на туристів з усього світу. І ось, не дай Боже, що, то це повністю накриває, перекреслює всю Туреччину, всю її економіку, ніхто більше не приїде. І я впевнений, що він може попливати, Ердоган, на Путіна, сказати, там, Володя, давайте от цим з ядерною цією дубінкою, давайте закривай цю гру, виводь свої війська з атомної електростанції. Це може бути такий варіант. Я не стверджую, що він 100%, але теоретично він може, оскільки ці прогнози, ці хмари, вони дійсно такі вражаючі. Я не думаю, що він може підірвати прямо, отак от загнати всі там 10 вантажів з вибухівкою і підірвати. Зрозуміло, що будуть, ну, бачити його, ну, слід росіян. Йому важливо розіграти цю історію, що був обстріл з території України, там неважливо чим, крадами, там смерчами, і це спричинило витік радіоактивних матеріалів. Таким чином можна припустити, що росіяни обстріляють десь здалеку, там масовано, і швидко залишать цю територію в радіусі там 10 або 30 кілометрів, сподіваючись, що там буде витік, що там буде зараження, ця хмара буде рознесена по всій Україні, а вони будуть, скажімо так, чик-чирік, ми в домікі. Тобто я бачу ось такий можливий розвиток подій. Дякую за розмову вам, пане Іван. Іван Ступак. Дякую вам. Військовий експерт Українського інституту майбутнього. Дякую. Слава Україні. Сподіваюся, дякую. Героям слава. Що скоро ми, звісно, переможемо. Я нагадаю, це YouTube-канал «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь. Ще попереду буде дуже багато розмов. І не пропустіть найголовніше саме тут, на «Фабриці новин».